Брати і сестри українці, Рада Федерації Росії дала згоду президентові короля Владимиру Путіну на введення військ в Україну. Це війна. Саме ці обставини вимагають від українського суспільства максимальної мобілізації. Ми закликаємо виконувача обов'язків президента України негайно підписати указ про введення воєнного стану та оголосити загальнонаціональну мобілізацію. Усім народним депутатам зібратися в стінах парламента і затвердити цей указ. Агресія з боку Кремля щодо України не пройде. Усі на захист батьківщини. Не віддамо жодного клаптика нашої землі. Ми переможемо. Слава Україні!